Народ, привіт! Продовжуємо ремонт. Сьогодні будемо займатися вилкою. Так, таке масло купив я собі. Буду заливати вилку 6-вольтову. Заливаємо в кожне перо по 140 мл. Тут у мене є такий шприц. Беремо по 140 мл і заливаємо зараз в кожне перо. Перших 70 мг я вже відправив. Заливаємо друге. Ось так потихеньку, не спіша. Лінить розділя. Так. Є 140 грам одне перо. Міліграм, перепрошую. Трошки розділю. Чого тут? І попробуємо її прокачати. Так. Так, пару раз прокачуємо його, щоб масло закачалося. Там, якщо ви пам'ятаєте з відео з просмотру, там є такий поршеньочок. Ми накачаємо, щоб вона гарно працювала. Так, народ, коротше, заляв я і вже вдруге перо масло. Ну, коротше, фігня якась воно виходить. Бачите, всередині є стаканчик. І він не покритий маслом, якщо підняти саме вверх. І що виходить, що воно типу щось бере масло, не очень. Ну ось так. Бачите, воно не покрито той стакан. Коли ти опускаєш буквально на сантиметрів 2. Отак. Воно вже набралося. І тут щось воно починає трошки працювати. Але ж під самим верхом щось воно не очень не хоче. Певно буду заливати трошки більше масла, ніж 140 мг туди. Зараз побачимо. Ну ось так, народ, я вже її встановив. Тут трохи розібрав. Поки що тут збирати не буду, бо в мене немає одного гвоздика там такий на приборку і немає сальничка, який тримає приборку. Ось так. То, що було до ремонту, зараз все класно, нічого не болтається, все чітко. І, до речі, народ, 140 грам масла це мало. Заляв 180, почала більш працювати, бо тут іде такий, то я вам показував на відео, колбочка йде, вона не покрита маслом. Я навіть побачу, якщо проїду і побачу, якщо вона буде стукати, то ще добавлю по 20 грам кожне перо. Ось так от. Ремонт вилки завершився, встановив колесо. В подальшому, думаю, як вже поставлю приборну панель, тоді вже мотоцикл викочу і треба буде там ззаді тросики, таке все остальне позмазувати його. Бо мотоцикл простояв певний час, то воно там позакисало. Так що ремонт далі ще буде. Дякую вам за перегляд.